Уже впродовж 40 років світова музейна спільнота відзначає Міжнародний день музеїв. Про свято у Пирятинському краєзнавчому музеї розповість Анна Захарченко. 18 травня у світі відзначили День музеїв. Як правило, цього дня більшість музеїв працюють безкоштовно, а в Пирятинському народному краєзнавчому музеї не лише провели безкоштовну екскурсію, а й організували святковий захід і музей під відкритим небом. Сьогодні Міжнародний день музею. І приємно, що саме у нас вже традиційно на Пирятинщині цей захід відбувається в Пирятинському краєзнавчому музеї. Пирятинський районний народний краєзнавчий музей працює 50 років. Він є важливим та цікавим регіональним зібранням матеріалів, предметів і документів з історії, культури та персоналій Пирятинщини. У 1993 році краєзнавчий музей нашого району отримав статус народного. Дуже приємно, що наш музей отримав статус державного закладу. Дуже приємно, що наш музей – це не лише скарбниця старожитностей, да, тих речей, які, якими користувалися наші з вами предки. Але це і, як бачите, такий дуже активно діючий культурно-мистецький заклад. Тут співають, тут танцюють, тут постійно організовують виставки. Тут постійно молодь, тут постійно діти, і тому от в цьому році наш музей ювіляр, але я впевнена, що в нього дуже велике майбутнє, що він і сьогодні знаний в багатьох куточках нашої країни, а мені здається, що його слава поширюватиметься і надалі. На святковому заході виступали фольклорно-етнографічний ансамбль села Крічківка Древо, малеча школа естетичного виховання, учасники пошукового загону Карби та учні Пирятинського ліцею. Приходьте до нашого музею, у нас все цікаво, у нас все нове. І з нагоди у нас відкритий новий розділ – це метелики, які передали колекцію музею Шевченко Віталій. Це старожил Пирятина, живе в Сумах, але про нас знає і пам'ятає. Ми щиро вдячні всім, хто сьогодні завітав, і тих, кого не було, я думаю, вони підійдуть до нас ще неодноразово. Принесуть деякі експонати, і залишать на згадку щось цікаве.